Добрий день! Презентуємо сьогодні вашій увазі відеоінструкцію, як витягнути жорсткий диск на прикладі ноутбука Dell Latitude E6400. Жорсткий диск цього ноутбука знаходиться у лівій частині лептопу, у зоні спочинку лівої кисті руки. Для того, щоб дістати жорсткий диск, слід відкрутити два шурупи, які надійно утримують його спеціально спроєктовані для цього клітці. Відкручуємо два шурупи. І акуратно висовуємо жорсткий диск із клітки. Від себе додам, що це один з найлегших способів закріплення жорсткого диску, який я бачу у своєму житті. Відкручуйте два шурупи і елегантно висувайте жорсткий диск. Для того, щоб не загубити шурупи, які утримували жорсткий диск, я рекомендую їх прикрутити назад до коробки жорсткого диску. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наші новини.